14 на годиннику на телеканалі «Миколаїв Денний випуск» телевізійних новин Миколаївщини. Вітаю вас. Миколаївська територіальна козацька громада Корабельного району разом із громадською організацією «Родини дерева Миколаєва» та Асоціацією інвалідів ВТО запустили пілотний проект, який має назву «Школа вихідного дня». Подробиці дивіться далі у нашій рубриці «Очима репортера». Миколаївське козацтво продовжує розвивати молоде покоління. Зараз Антоніна та Сергій Пороскуни разом із Сергієм Гусіді запустили школу вихідного дня. За словами організаторів, у цій школі викладатимуть дітям те, що знадобиться їм у житті. Тактична медицина, озброєння, правила безпеки у екстремальних ситуаціях та багато іншого. Головне, що у цій школі не забули і про творчий розвиток. Антоніна Пороскун проводить майстер-класи та долучає дітей до творчості, що є не менш важливим у розвитку дітей. У мене одна єдина мета – це об'єднати дітей, незалежно від звідки вони, який в них статус, як, з ким вони за походженням. Все одно, це головне єднання, це така спільна робота, спільні змагання, спільні такі рухливі ігри. Там, де діти об'єднуються і намагаються один одного підтримати. До свого заходу організатори залучили воїнів АТО, аквалангістів та інспекторів служби надзвичайних ситуацій, які поділились з дітьми своїми знаннями та особистим досвідом. В ігровій формі намагались донести до дітей правила безпеки, поведінки в екстремальних ситуаціях, в побуті, правила пожежної безпеки, навчити мінімальних правил користування протигазами, вогнегасниками, одягання, роздягання бойового одягу та прокладання рукавних ліній. Проте на досягнутому родина Пороскун зупинятись не збирається. У планах ще багато заходів. У рамках проєкту «Школа вихідного дня» вони планують відвідати населені пункти Миколаївщини та залучати до заходів не лише служби порятунку та волонтерів, а й інші організації, які будуть проводити для школярів профорієнтаційні уроки та готувати до самостійного дорослого життя. Сьогодні ми тут, у селі Лимані, ми започаткували такий дуже гарний проєкт – це школа вихідного дня. Ця школа об'єднала декілька громадських організацій та тих громадських активістів, дійсно людей, які небайдужі до того, які у нас будуть наступні покоління. Ми хочемо, щоб ці хлопчики та дівчатки, які сьогодні перші прийшли в нашу школу вихідного дня, дійсно стали патріотами своєї держави, дійсно стали відповідальними, стали кращими, тому що ми їм даємо знання про нашу історію. Це славетна історія нашого козацької держави. Сергій Гусіді є одним з організаторів цього заходу. Він сам військовослужбовець, який захищав нашу державу на передовій. Нині він викладач захисту вітчизни у школярів та студентів, а також є членом Асоціації інвалідів АТО. Я як військовослужбовець, як учасник АТО, учасник бойових дій, я надам дітям ту інформацію, яка була насправді там, на передовій, щоб вони зрозуміли, як треба надавати допомогу, як треба користуватися зброєю, як, чим вона відрізняється від учбової, від бойової. Це все ми в цьому військовому блоці сьогодні в цій школі вихідного дня дітям розкажемо. Віолета Рутюнян, Юлія Кускова. Спеціально для телевізійних новин Миколаївщини. І поруч з сильними та мужніми військовослужбовцями Збройних сил України завжди тендітні жінки, які теж носять форму. Далі розповідь про дівчину-медика, яку між собою бійці називають янголом-охоронцем. Далі відеосюжет військового телебачення. Майже сотня врятованих життів українських воїнів на рахунку медика одного з десантних підрозділів Катерини. 20-річна дівчина після закінчення медичного коледжу і піврічної роботи в операційній вирішила допомагати рятувати життя бійців на передовій. Коли я поховала одного з найкращих друзів, і помер він саме через несвоєчасне надання медичної допомоги. Не було медика, він просто була дуже велика крововтрата, геморагічні шоки, відповідно він помер. Напевно, це мене і спонукало саме більше. Тобто я розуміла, що медики тут на фронті потрібні. Вирішила для себе, що користі з мене тут буде більше, ніж в операційній, плановій. Бійці підрозділу, де служить Катерина, кажуть, що дівчина стала для них справжнім янголом-охоронцем. Бували моменти, коли під мінометними обстрілами, коли під артилерією Катя брала свою сумку медицинську і їхала спасати життя нашим бійцям. Дійсно ангел батальйону, який, ну, являється для всіх
ну, как и примером, и бойцы даже иногда стесняются там не побриться, не подойти к ней в грязной формі одежды і просять прощення. Катерина добре пам'ятає кожного врятованого нею бійця. Був поранений хлопець, у нас 28 чи 29 років, і в нього є дочка 3 роки. І одного дня я вже, ну, тут також була, телефонує до мене невідомий номер, я беру трубку і чую дитячий голос слухавці. І коли мені це дитя говорить дякую за врятоване життя мого тата, ну, просто вищої нагороди немає, більше нічого не треба. Нині дівчина мріє про освіту медичного реабілітолога, аби згодом допомагати бійцям відновитися. Яна Садовніченко, Олександр Райковський, Віктор Ануфрієв, Військове телебачення. І далі про події на сході країни. Попри мінські домовленості, російсько-окупаційні війська продовжують відкривати вогонь по українських позиціях. Далі пряма мова речника АТО. За минулу добу російсько-окупаційні війська 47 разів відкривали вогонь по позиціям українських захисників. На Маріупольському напрямку відбулось 27 обстрілів. Збройні провокації з боку противника відбулись із застосуванням важкого озброєння. Зокрема, зі ствольної артилерії 152-го калібру по захисникам Талаківки і Бердянська, а із 122-го по Широкіну. Окрім цього, бойовики активно використовували озброєння калібрів 120 мм та 82 мм. Під вогнем мінометів опинилися позиції сил АТО в районах Водяного, Широкіного, Мар'янки та Талаківки. В напрямку Павлопіля і Гнутового обстріли підрозділу Збройних сил України здійснювали з використанням озброєння бойових машин піхоти, гранатометів, кулеметів, стрілецької зброї. На Луганському напрямку зафіксовано 17 порушень режиму тиші. Бойовики обстрілювали Новозванівку, Новоолександрівку, Попасну із озброєння різного калібру, підсилюючи інтенсивність вогню мінометами 120 та 82 мм. На Донецькому напрямку російсько-окупаційні війська 3 рази обстрілювали сили антитерористичної операції. В Авдіївці окупанти застосували міномети 82-го калібру, а в Зайцево – калібр 120 мм. І напередодні Дня захисника України, який відзначатиметься вже цієї п'ятниці, 14 жовтня, в обласній бібліотеці для дітей імені Лягіна відбулось патріотичне свято. Гостями та учасниками заходу стали старшокласники 39-ї школи та військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти. 14 жовтня – особливий день для українців. Покрови Пресвятої Богородиці, День українського козацтва, а з 2015 року, згідно з указом президента, він став державним святом – Днем захисника України. Патріотичне свято організували не тільки працівники обласної бібліотеки для дітей, а й представники козацької громади Миколаєва. Тому і назва відповідна – «Лицарі козацької слави». Не можемо бути осторонь як бібліотека, як культурний центр, соціокультурний центр від того, що зараз відбувається в Україні. І саме такі заходи, історично-патріотичні, вони виховують справжніх українців, справжніх патріотів нашої країни. І це варто робити. Організатори свята поставили за мету розповісти юним миколаївцям про історію витоки козацтва в Україні, також про сучасний козацький рух на Миколаївщині. Ми цей захід разом з бібліотекою та от представниками військових організували для дітей з наміром провести в Миколаївщині такий захід, який об'єднає сучасність та об'єднає козацькі часи, дасть можливість відчути себе українцями, відчути себе патріотами. Берегиня козацької громади подарувала бібліотеці школярам низку рідкісних сучасних видань з історії України. Родзинкою свята став виступ козака Артема, який продемонстрував елементи бойового козацького танцю. А сучасні захисники вітчизни, військовослужбовці 36-ї окремої бригади морської піхоти Іван, Олексій та Віолета здивували присутніх вокально-музичними композиціями. І вода за туманами, крізь вогонь парінь. Гості швидко знайшли спільну мову зі школярами, поділилися своїми враженнями від військової служби і побажали дітям в майбутньому стати гідними захисниками України. Хотілося б привітати всіх військовослужбовців, всіх патріотів України з наступаючим днем захисника вітчизни, побажати міцного флотського здоров'я всім, добра, миру та злагоди. Ганна Бадіна, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини.
І майже 80 тисяч гривень вдалося зібрати організаторам благодійного акціону «Картин. Побачити світ» на підтримку хворих дітей. Захід відбувся 8 жовтня в художньому музеї імені Василя Верещагіна. Картини для аукціону безоплатно передали відомі миколаївські художники – Валентин Меркулов, Тетяна Купцова, Ірина Чайка, Ірина Кветка, Інна Савенко та інші. А також талановиті майстри з інших регіонів України – Вікторія Ряснянська, Марія Іваню та Єгор Дурін та Галина Ханжина. Вже прийнято рішення, куди витратять зібрані гроші. Відтак придбають синаптофор – це апарат для лікування косоокості, набір стекол для проведення тренувань акомодації при короткозорості, далекозорості і лазер для лікування широкого спектру захворювань очей у дітей. Як проінформували у відділі інформаційного забезпечення Миколаївської міської ради, дощ не завадив справжнім цінителям мистецтва прийти на аукціон і зробити внесок у здоров'я дітей. У благодійному заході також взяв участь миколаївський міський голова Олександр Сінкевич, який не тільки придбав картину, але й проводив онлайн-трансляцію аукціону, завдяки чому п'ятеро миколаївців, заочно роблячи ставки, змогли придбати картини. Наталя Приходько, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, на цей час це була вся інформація. Вечірній випуск новин дивіться вже о 19:00. Там буде більше новин, тоді побачимось.